У Ужгороді православні построїли новий собор за півроку перша нижня часть. А коли вже був готовий перший етаж, то ви нараз перейшли сюди молитися із дома Духновича. Чому так швидко ви пілували строїти собор, а люди вже не верталися в дом Духновича? На тот вопрос є така відповідь. От і всім нам ото ясно, чому православні в Ужгороді задумали після розвалу СССР будувати собор як символ возрождення православ'я і фактично символ возрождення русинського народу. Ми розуміли, що прийшла та пора, некий такої оттепель, яку треба було використати, схоснувати швидко. І ми вже через півроку вийшли в нижній храм Воздвиження Христа. А тот час півроку молилися у домі Духновича. Тобто теж історична така будова, де Олександр Духнович упоминається нами кожен раз. Но ми повімо, що не лише ми тимся користали, щоб швидко будувати, бо не знали ми, чим закінчиться тот період. Ведь і колись уніяти в Ужгороді у 1911 році, коли увиділи, як швидко русини вертаються з унії в православ'я, як американські русини грали там рішаючу роль, приходили оттуда і сообщали, і як уже у 1901-1903 році пішли перші мармуж-сигетські процеси над православними русинами, як уже готовилася, виділо, що маса людей переходить з унії в православ'я, то в 11 році і уніяти поспішили за півроку відстроїти Василянський монастир для місійної роботи. Но де? На тому місці, де був храм греческий православний, де був дом священника, Дяківський дом і так далі. Бо русини, повторюся, цілими силами верталися в православ'я, особливо ті, котрі верталися з Америки і вже православними. Ці підтримували переходи з сім'ями в православ'я. Це вони потім збирали гроші і в 20-х роках відбудували православний храм в Ужгороді. Для порівняння і папський в Римі, до речі, собор Петра строїли, говорять, чи 172 роки. Вони не спішили, тому що їх ніхто не давив. А ми спішили, тому що ми розуміли, що відбувається. І хто знає, суміємо, тоді би, якщо пропустили час, може бути вже нині, у таких кризах ніякий собор не построїв бися. Так що ми дякуємо Богу, що силами народу, без держави, без багатих людей, збудувався кафедральний собор в місті Ужгород як символ возрождення православ'я і символ возрождення духовно-національного возрождення русинської нації.